Нещодавно на сесії Виноградівської районної ради укотре порушили сміттєве питання. Річ у тім, що у районі тверді побутові відходи утилізувати нікуди. Зараз увесь непотріб звідти везуть у Мукачево. Та найбільше обурює місцевих, що не за графіком. Буває, сміття не вивозять із населених пунктів по кілька тижнів, кажуть депутати. Жодного перерахунку по тому нема. Як йшли квитанції з повним розрахунком, так ідуть по сьогоднішній день. Говорю вам тепер, буквально за останні два місяці три рази зірвали графік вивозу. Трічі зірвали. Що взагалі не вивезли. Не те, що поміняли графік, там у вівторок мали забирати, забрали в суботу, а взагалі не вивезли. І знову квитанції приходять у повному розрахунку. А виходу із ситуації нема. Фірма АВ Виноградова щомісяця вивозить на Мукачевський полігон близько 19 тисяч кубічних метрів сміття. Співпрацюють вони із Мукачевським міським комунальним підприємством «Чисте місто», на балансі якого перебуває полігон твердих побутових відходів. І це наразі єдиний варіант, бо хоч ділянки під сміттєзвалище у Виноградівському районі виділяють, громади сіл не погоджують його будівництво на території свого населеного пункту. Будівництво там сміттєзвалища на даний момент не розглядається. Тобто зараз, по-перше, ні інвестор не готовий, по-друге, ні села не готові. Однак директор АВ Виноградова Адальберт Жидик переконує, усі проблеми намагатимуться ліквідувати найближчим часом. Бо окрім утилізації сміття, існує і кадрове, і технічне питання. Ремонти автомобілів, щоб ми могли своє часом продавати послуги, то і звичайно я кажу, що із-за браку кадрів ми вимушені були підняти зарплату для тих же вантажників і водіїв. Люди відмовляються працювати за мізерну зарплату, однак місцевих жителів не турбують внутрішні проблеми фірми, кажуть депутати. Вони щомісяця сплачують за вивіз непотребу і вимагають, аби він здійснювався систематично і за графіком.